презентації нових брендів у форматі дегустації вже давно перестали дивувати киян. Проте 23 вересня в готелі «Хаят» диво таки сталося, змусивши забути про все, що ми раніше знали або думали про грузинські вина. Це зробила торговельна марка «Бадагоні». Власне, вона з'явилася в Україні ще в 2007 році, але виробник не поспішав заявляти про себе. Придивлявся до нашого ринку, вивчав його ємність та потреби, щоб в один із днів представити рестораторам, сомельє і барменам високу якість та багату палітру шляхетних напоїв із Грузії. Три найменування сухих білих вин та 5 червоних. Причому якість – це не слово для рекламних буклетів, а стиль торговельної марки «Бадагоні», підкріплений 300 гектарів власних виноградників у Кахетії, суперсучасним заводом та контролем за технологією виробництва вина з боку професора Туринського університету Донато Ланнатті. У світі енології ім'я цього шанованого італійця важить стільки ж, скільки прізвища Лагерфельд або Версачі у фешн-індустрії. Отож, коли сеньор Донато зрівняв у правах сьогодення і минуле, знайшовши тонкий баланс між сучасними світовими стандартами якості та древніми традиціями грузинського виноробства, що засноване на унікальності місцевих сортів лози, тоді класичні вина колхіди отримали блиск та шарм кращих європейських зразків. Європа здивовано стрепенулася і визнала за маркою «Бадагоні» право на нагороди. Beh, vini Badagoni sono stati mandati a diversi concorsi internazionali. Серед вин медалістів слід назвати Кахетинське благородне червоне, яке отримало золоту медаль у Дюссельдорфі на виставці Mundo Vino 2008. Кахетинське благородне біле, його було визначено переможцем у Брюсселі. А також вина Манаві і Цинандалі, які завоювали у Німеччині срібло. Цілу годину зал вдивлявся в гру світла у своїх келихах, вслуховувався у відчуття, вбирав і розкладав аромати, наче дивний пасьянс. Грузинські вина раптом стали перед професіоналами усій величі, як гідні посланці древньої та прекрасної країни. «Бадагоні» – компанія, що спрямована на майбутнє, де лідерство за винами самобутніми і доведеними до досконалості. Вона знає свої можливості, тому впевнена у тому, що її продукція впишеться у винні карти кращих ресторанів України. У нас точно є амбіція на те, що ми присутствували в всіх популярних ресторанах не тільки міста Києва, а всьому Україні, ісходя з того, що достигли того качества, який відповідає всіх європейських і мировим стандартам. Банкетний зал готелю «Хаят» аплодував. Рівно за два тижні до цього напоям торговельної марки «Бадагоні» плескав Рим. Цікаво, а що про їх скаже наш вимогливий український клієнт?